27 жовтня у родині із села Страбичово сталася жахлива трагедія. Від кору помер 12-річний Іван Кампов. Ще минулого понеділка в школі хлопчикові було зле, і вчителька відпустила його додому. Бабуся хлопчика одразу звернулася до лікаря, який сказав, що хлопчик хворіє на ангіну і приписав відповідне лікування. Прийшов до своєї бабусі, і вона зразу пішла до лікаря, до їхнього лікаря, який виписав їм. Це приписав лікування. Вони пішли до лікаря в понеділок, сказав, що починається ангіна, треба давати про всяк випадок антибіотики і за температуру це ці протизапальні. У четвер стан хлопчика значно погіршився. На його тілі прогресував висип червоного кольору. Звернувшись до медиків, почули діагноз – кір. Висипка починалась із живота, на животі спочатку, потім шия була, воно червоне було, воно не було ніяк, ні краплинки, все злилось і воно все було червоне. Воно пішло до підборідка, на лице нічого не поширилось, лице було чисте, але воно бліде дуже. От. Лікар його, в принципі, оглянув нормально і сказав, що це кір, хвилюватись не треба, кір лікується, можна лікувати вдома. Якщо що, то звертайтесь, дзвоніть, сказав і відправив нас додому. Дослухавшись рекомендацій, продовжували лікування у домашніх умовах. Антибіотики приймались далі для того, щоб найчастіше ускладнення кору йде на легені, пневмонії. І антибіотики приймались для того, щоб уникнути тої пневмонії. А збивали просто температуру. Збивали температуру, пили багато води і зробили так, як сказав лікар. У ніч з п'ятниці на суботу стан хлопчика знову погіршився. Зранку приблизно о 7 годині бабуся з сестрою привезли його до лікарні. Спершу його прийняли у інфекційному відділенні. Там його оглянули, оформили і поставили у бокс. Дали йому спочатку 3 укола. Йому не робили ніякі аналізи, нічого. За словами рідних, після цих уколів у Іванка почали спазмувати судини на ногах. Йому стало холодно, розповідає сестра. Ми із його стригом робили йому масаж на ноги, щоб йому якось хоч якось було легше, щоб кров циркулювала, щоб хоч щось. Потім прийшли, йому дали ще 2 уколи, скоріш за все, це були спазмолітики, і йому стало трошки легше. Він намагався згинати ноги, але це йому було важко, він через силу це все робив. І вже тоді хлопчика перевели до реанімації, проте там стан хлопчика погіршувався. Були прояви вираження дихальної недостатності, серцево-судинної недостатності, різке порушення кровообігу. Треба було переводити дитину на штучну вентиляцію легень, підтримувати штучну функцію організму, але спасти дитину не вдалося. Попередньо лікарі діагностували у нього кір. Стверджують, що дитина не мала щеплення від кору. Були прояви такі, як при корі зустрічається, але цей стан був прогресивний. Прогресивно йшли погіршення буквально на очах. Сьогодні зранку рідні та знайомі хлопчика зібралися біля моргу і чекали дозволу на розтин. Батьки висловили бажання бути присутніми при розтині, адже мають підозри щодо діагнозу хлопчика. Проте дозволу їм не надали. Нас не допускають на розтин когось з родичів. Якби про тата, про маму мови не йде, тому що не зможуть її виконати, але, допустимо, когось з заінтересованої сторони нас не допускають. У зв'язку з чим я питав лікаря. Порушення нема, ви можете бути, але я вас туди не пущу. Просто нам відпишете, чому не можуть бути присутні ніхто із близьких? Нормативними документами нашими не передбачено, щоб родичі були присутні. А чи є якась заборона? Не заборона, є перелік осіб, що не можуть бути присутні. Можуть бути лікарі, може бути потерпілий, може бути обвинувачені і так далі. Там є перелік. Потерпілі родичі? Ні. Наразі вже відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України, тобто неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником. Наразі триває досудове розслідування, буде проведено розтин тіла, буде проведено висновки судово-медичної експертизи в подальшому, буде проведено опитування свідків, медичного персоналу. На даний час все, що я можу сказати.
Тож, хто винний у смерті 12-річного хлопчика, будуть з'ясовувати у залі суду. За попередньою інформацією, яку оприлюднюють медики, хлопчик не мав щеплення від кору.